Як справи, друзі? Якщо ви хочете вирощувати у себе якусь плодову рослину, яка практично не хворіє, не має шкідників, то зверніть увагу на ківі. Догляд за цією рослиною мінімальний, а врожаї ківі дає великі, смачні та дуже корисні для нашого здоров'я. Але перші 3 роки ківі потребує правильного догляду. Краще за все придбати саджанці ківі дворічні. Це я знаю з власного досвіду, тому що я придбав саджанці ківі у минулому році однорічні, вони за сезон виросли, взимку саджанці в городі не можна залишати, я їх викопав і пересадив у відра. І вони в мене всю зиму простояли у гаражі. Там температура не опускалася нижче плюс 3 градусів по Цельсію. Саджанці добре перезимували і тепер прийшов час їх висаджувати. Кращим часом для висаджування саджанців ківі є сприятливі погодні умови. А саме коли нічна температура вже буде більше, ніж плюс 7 градусів по Цельсію. А також запам'ятайте, вирощуючи ківі у себе на ділянці, вам потрібно придбати саджанець хлопчик і саджанець дівчинку. Тому що це дводомна рослина. Інакше, посадивши тільки дівчинку, не буде запилення квіток і врожаю не буде. А посадивши тільки хлопчика, будуть квітки, буде пилок, але хлопчик не дає врожай. А гібридні сорти, які самозапильні, вони не дадуть такого великого врожаю. Висаджувати хлопчика і дівчинку потрібно на відстані приблизно 2 метри одна від одної. У ківі достатньо поверхневе коріння, тому його ні в якому разі не можна дуже заглиблювати, інакше ці саджанці зупиняться в рості і будуть засихати. Тому садимо саджанці ківі на ту ж висоту, по яку стовбур знаходився у розсаді, не заглиблюючи нижче. Ківі – це ліана, він любить вологий ґрунт, але не любить, щоб робили болото. Тому поливаємо рослину не дуже багато і тільки по потребі. Як тільки ґрунт почав підсихати зверху, потрібно його полити. Також ківі не любить протягів, тому що листя і сама ліана молодої рослини дуже соковита і тендітна. Легко на вітрові може зламатися, а також листя від вітру підсихає і рослина буде страждати і не вирости за 1 рік великою. А для цього потрібно рослину захистити. Я з брусків роблю каркас висотою приблизно 1 метр. На нього за допомогою степлеру прибиваю агроволокно, щільність мого агроволокна 50. Зверху каркас залишаю відкритим. Це потрібно для провітрювання, а також щоб сюди попадали опади. І таке укриття захищатиме ківі не тільки від вітру, а ще від прямих сонячних променів, тому що на молодій розсаді можна отримати опіки. Ось так вони виглядають на листі ківі. І не лякайтеся, все це потрібно пророблювати тільки з молодою розсадою. Перші 2 роки. Це якщо ви придбаєте однорічну розсаду. Якщо буде дворічна, то тільки 1 рік потрібно це зробити, тому що у цьому році на моїй розсаді виростуть товсті та великі пагони, які на наступний рік так притіняти і так захищати не потрібно буде. Рослина буде вже міцна і буде нормально рости. А дорослу рослину навіть і поливати не потрібно буде, тому що коріння буде дуже глибоко знаходитись і їй буде всього вистачати. А вам із догляду за дорослим ківі тільки буде потрібно вчасно збирати врожай та обрізати зайве. Про все це я буду розповідати на своєму каналі, якщо будете підписані на мій канал. А зараз же можете придбати собі ківі, тому що ви вже точно знаєте, як його висадити і доглядати, а по сезону я буду показувати, чим ще потрібно підживлювати та як формувати. Якщо у вас залишилися питання, задавайте у коментарях. З радістю на все відповім. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у наступних відео.